Друзі, не ведіться на ці всі дизайнерські штуки прихованого монтажу, коли воно не треба. Дивіться, оцей от світильник, пам'ятаєте це відео, коли я там вирізав, монтував його, зараз я вирішив його приміряти. Ну, виглядає класно, але я сильно не бачу різниці між врізним точковим світильником. А в ціні різниця майже 4 тисячі гривень. Перепрошую, 2,5 тисячі гривень різниця. Ну, але все одно. Ну, порахуйте, 30 світильників в квартирі. Ну, це, я не розумію просто за що. Тільки тому, що воно має в собі назву прихований.